в тисячі медалей і військова форма різних армій, найстарішій з яких уже понад 100 років. Саме таку колекцію самотужки зібрав Віктор Трухан. Пишається тим, що серед його надбань здебільшого оригінали, які брали участь у справжніх бойових діях. Свого часу додав до колекції форму військових УНР, які боролися за долю молодої української держави під Крутами. Револьвер «Наган», пістолет «Маузер», винтовка «Мосіна». Очень интересный экспонат – пулеметная лента от Максима. Она еще брезентовая. В то время были брезентовые ленты. И форма одежды. Поручик казачьих войск и подполковник пехотных войск. Черная форма – это были два полка – капелевцы и мартовцы. Вот это оригинал формы. Таке хобі у Віктора Владиславовича з'явилося не випадково. Він виріс у родині військового, а з часом і сам склав присягу. Каже, що з самого дитинства збирав мілітаристичну колекцію, кожен предмет якої має свою історію. Знімали фільм «В бой йдуть одні старики» в Чернігові. Ну, я ж в Гончаровську служив. Там. І от це, от, ну, після зйомок залишилась форма льотчика старшого лейтенанта і муляж ордена бойового красного знамени, медаль за отвагу и медаль за победу над Германией. Где пришлось служить? Везде, где при военных гарнизонах, особенно за границей, где-то что-то выкапывали, где-то что-то находили, где-то оставалось, в частности, вот в Польше, там наши войска стояли на бывшей немецкой территории, что после войны присоединили к Польше. Поэтому там очень много было экспонатов. Найцікавішою пан Віктор називає німецьку форму часів Другої світової війни з рідкісними нагородами. Каже, що багато чого йому вдається виміняти, дещо просто дарують, частину купує. Збирати повноцінне екіпірування іноді доводиться роками. Готова форма не попадається взагалі. Отдадут часть фрагменты военной формы и фотографии. А потом по фотографиям я уже восстанавливаю, какие были награды, какие погоны, какие воинское звание было. И вот по частям, и получается вот уже готовая форма. Вот это полковника танковых войск с теми наградами, которые это были у этого офицера. Это форма капитана милиции, участкового. Это как бы собирательный образ такой, что он окончил и какие награды участковый мог это получить. Є в колекції чоловіка і форма та нагороди учасників локальних конфліктів. Окреме місце виділив речам українських бійців на Донбасі. Тут також можна побачити трофейний одяг, забраний у так званих «зелених чоловічків» під час окупації Криму та російських козачих військ. Більша частина колекції знаходиться в музеї, створеному Віктором Владиславовичем у 34-й школі. А що не вмістилося в три зали, ще чекає свого часу вдома у колекціонера.